про цінність вишиванки та важливість родинних зв'язків. В Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка відбулася презентація книги Ірени Яніцької «Диво, яке сталося вночі» або «Метелики на щоках бабусі». На сьогодні видано 500 примірників цієї історії. Як зазначає авторка, насамперед вона писала казку для хлопчиків та дівчаток, які були змушені покинути свої домівки через російсько-українську війну. Коли мене запросили з ними почитати казки, я зрозуміла, що не хочу їм чужу історію читати, і що все-таки для них, для дітей, які приїхали з інших регіонів і не мають того колориту українських традицій, які є в нас, треба їм розповісти, але не моралізаторським якраз тоном, а все-таки більше казковою історію. Авторка Ірена Яніцька постає в новому амплуа дитячої письменниці, тому що до того ми її знали як авторку малої прози для дорослих, авторку поезій. І сьогодні вона презентує дитячу книгу, але якщо дитяча не означає, що суто для дитячого читання, я би сказала, що це така гарна книга для родинного читання, тому що в ній є багато про дім, про важливість роду, про важливість пам'ятати, хто ти, звідки і які твої корені.